27-річний Андрій Король перебуває в відділенні інтенсивної терапії та анестезіології під кисневим апаратом. Скільки часу ви тут? 2-3 дні. Пацієнт поступив до нас 3 доби тому, значить, у нього була задишка, значить, і обов'язково треба було йому надати кисень. Він поступив відразу до нас в реанімаційне відділення, де в подальшому призначені певні обстеження, певні лікування і потребує кисневої підтримки. Діагноз у нього – дихательна недостатність. За словами Ігоря Найдука, відділення отримало 2 нових апарати штучної вентиляції легень та концентратори. Концентратори розраховані на 2 пацієнтів. У нас концентраторів на сьогоднішній день повністю забезпечено для кожного пацієнта. Це потужний концентратор на 20 літрів на хвилину, що може давати, і забезпечує повністю наші апарати. Скоренько за день зробили. Беруть аналіз з вени, беруть кров, провіряють. Я задоволена тим, що мені зробили так. Так розповідають про ІФА-тестування пацієнтки 2-го жіночого відділення Хмельницького обласного закладу з надання психіатричної допомоги. За словами завідувача цього відділення Вадима Степанова, тестування проводять на новому обладнанні. Зараз в час пандемії, значить, обов'язково пацієнти, які поступають, їм проводиться обстеження на коронавірус, імуноферментний аналіз, на імуноглобулін М, імуноглобулін G, тобто гострі і хронічні процеси. От поступають вони в відділення лише після проведення цього дослідження. Для клініко-діагностичної лабораторії закупили біохімічний напівавтоматичний аналізатор, розповідає завідувачка лабораторії Оксана Шевчук. Каже, він пришвидшує роботу лаборантів. Якщо раніше на кожний аналіз йшло десь до хвилини, то зараз за 30-40 секунд він видає вже результат. Тобто по часу швидше. Апарат зразу видає показники, тобто вже не потрібно перераховувати. І сам відкалібровується. Це по часу займає менший період часу. Також для дослідження використовується менший об'єм реактивів і менший об'єм сироватки крові. А це новий імуноферментний аналізатор, який складається з термошейкера, промивача і самого аналізатора, котрий щитує результати, розповідає Оксана Шевчук. Зараз ми проводимо визначення імуноглобулінів М і G до коронавірусу. Нове остаткування не лише здешевлює проведення досліджень, а й дозволяє їх робити на місці, розповідає виконуючий обов'язки директора психіатричної лікарні Володимир Демчук. Ми можемо вже самі проводити дані види обстежень, не заключати договори з іншими лабораторіями, і це значно здешевлює проведення самих аналізів. Перше. Друге, що апаратура, яка знаходиться в реанімаційному відділенні, дає ефект в наданні допомоги пацієнтам, які знаходяться в важких станах і потребують даної апаратури. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.